смерть шкідникам. У Кропивницькому паркові зони почали обробляти від кліщів. Дрібні кровопивці, які ховаються в траві з настанням сонячної погоди, почали дедалі частіше атакувати відпочивальників. Через укуси, які нерідко закінчуються лікарняним ліжком, містяни забили на сполох. Ще наприкінці березня активісти направили владі петицію, в якій вимагали, щоб комунальні служби позбулись від підступних шкідників. І ось нарешті справа зрушила з мертвої точки. Як у місті борються з кліщами, бачив Володимир Іванченко. Козачий острів – одне з улюблених місць для прогулянок кропивничан. Тут є все для ідеального відпочинку – річечка, свіже повітря та зелені насадження. Однак, як тільки потеплішало, з'явилися і непрохані гості – кліщі. Для боротьби зі шкідниками в Кропивницький приїхали фахівці з Черкас. Колонії кліщів переважно концентруються в густій траві, рідше на кущах і деревах. Тому бригада обробляє передусім зони, прилеглі до пішохідних доріжок. Для зрошення використовують вітчизняний препарат ципертрин. Обробіток ведеться спеціальним приладдям, в народі називається пушка, газопарогенератор, який робить хмару із розчину оцього препарату, який осідає на листя, на трав'яний покрів, на дерева, і коли шкідники попадають в зону ураження, вони гинуть. Оскільки отрута токсична, на час обробки території людям рекомендують не відвідувати парк. Фахівці ж задля власної безпеки працюють у засобах захисту. Комбінезон, він не пропускає всередину, всередині влагу випускає, дихає тіло. І там же ж захисні противогази у нас, перчатки, чоботи. І отак ми працюємо, щоб на тіло не попадало, в очі, в дихальні органи. Це ж отрута, яд, самі розумієте. Крім Козачого острова, від кліщів оброблять також гайдесантників, парк космонавтів та Біляївський, розповідають комунальники. Акарицидні заходи проводять за міський кошт. Загальна вартість – 45 тисяч гривень. У нашому місті дуже довго не оброблялись, не проводилися заходи по обробці кліщів. Також з'являється дуже багато скарг від населення про зараження кліщами. Була створена петиція, до депутатське звернення до ЖКХ і нашого комунального підприємства. І було прийнято рішення з цієї весни почати обробку від кліщів. І гадаю, що надалі це буде на постійній основі. Містяни таке рішення вітають. Адже відпочивати в зелених зонах в останні місяці, кажуть, стало трохи моторошно. Ну, так. Боїмось. Дійсно, це небезпечно і для дітей, і для дорослих, і для тварин. Агресивність кліщів цієї весни відмічають і медики. З березня за допомогою до лікарів через укуси шкідників звернулися майже 250 людей. І ця цифра продовжує рости. Кусати людей частіше кліщі почали, бо роками в місті не проводилися системні акарицидні заходи. І популяція небезпечних шкідників стрімко збільшилася. Укуси кліщів загрожують людині такими інфекційними хворобами, як іксодовий кліщовий бореліоз, або ми знаємо як хвороба Лайма, кліщові вірусні енцефаліти, марсельська гарячка, хвороба Міямото і ще близько 150 інфекційних хвороб, приносниками яких є кліщі. І всі ці захворювання віднесені до групи особливо небезпечних інфекцій. Аби кліщі більше не тероризували містян, комунальники будуть обробляти зони відпочинку по 3-4 рази на рік. Для цього найближчим часом придбають необхідне приладдя та хімікати. Повторну обробку парків від шкідників проведуть у липні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».